Обласний турнір з козацького багатоборства зібрав у Тернополі 9 команд: 4 тернопільські, щасливі козаки, джура, їжачки та 4-й дивізіон, команда 44-ї артилерійської бригади, 2 львівські, українські богатирі та Олімп, а також команди Козівського району «Браві хлопці», Борщова «Запорізькі стрільці» та отаман з Гусятинського району. Організатори турніру вірять, що даний вид спорту на Тернопільщині переживеться, бо змагання видовищні та цікаві глядачам. Хочемо на цих змаганнях, на цих виступах показати, що є люди, які дійсно є козаками не тільки за назвою, але й за змістом, тобто сильні, мужні, хоробрі люди. Козацьке багатоборство, воно передбачає такі різні дисципліни, різні нестандартні ваги, різні вправи, які комбінуються, що вимагають універсальної спортивної підготовки, вимагають дуже такого великого вольового зусилля, а не тільки фізичного. Тому приємно, що сьогодні до нас на змагання зареєструвалося 9 команд. Ось, тобто вид спорту, я вважаю, має велику перспективу. Він видовищний для глядачів і він дуже спортивний, емоційний для учасників. У складі кожної з команд виступало по двоє учасників, які показали свою силу та витривалість. Спортсмени тягали каміння, носили 90-кілограмові колоди, мішки різної ваги і навіть тягнули автобус. Хочемо попробувати свої сили, тим більше, що ми вже раз були учасниками в Яблунці, хочемо ще раз попробувати свої сили, щоб люди знали, що ще є армія і що армія наша ще сильна. Ми приїхали зі Львова, у нас дві команди учасників, ми вже, в принципі, такі досить часті гості цього заходу і, в принципі, подобається те, що ми пропагуємо здоровий спосіб життя і показуємо, що в Україні є сильні чоловіки. Окрім змагань, на літній сцені проводились показові виступи спортсменів, творчих колективів села Яблунів та козацькі забави. А також при турнірі діяла польова кухня, де кожен охочий міг поласувати чимось теплим і смачним. Концерт організовував Яблунівський будинок культури. Цей турнір, він ніби таку благодійну акцію несе за собою. Ці кошти, що там волонтери виїхали, продають там уху, шашлик будуть, ці кошти будуть передані учасникам АТО.